африканські парамедики вчили тернопільських поліцейських надавати першу допомогу. Навчання організувала міжнародна благодійна організація Global Response Management. Інструктори працювали в гарячих точках світу. Зараз проводять тренінги з тактичної медицини для тероборони, цивільних та військових, розповідає тактичний парамедик Деніел Тейлор. Наше завдання – запобігти смертям, якщо це можливо. Головне, чому ми навчаємо, це як зупинити масивну кровотечу, як перевірити стан дихальних шляхів, а також як розпізнати травми голови. Поліцейські вчилися оцінювати стан травмованого, правильно переносити його, зупиняти кровотечі та накладати різні види джгутів. Надавати допомогу мали за різних обставин, зокрема, в темряві. Дуже цінні, важливі знання, оскільки зараз на території країни ведеться війна. Ось нас навчають, як правильно спасти свого колегу на полі бою, як правильно класти турнікет.